Знову хвалитимуть Опон, і навіть не для реклами. Бо що не аромат, то витримана інтелігентність. Essence Pure дитя нульових. Нині це вже класика деревно-східного жанру. Майже шоколадні землисті пачулі з помірними спеціями і цедрою, бальзамічними квітами, сандалом і тягучою амброю. Неочікувано ідеальна для мене чуть зацукрована чайна троянда в серці. Універсальний баланс строгості та релаксу. І схожий він лише на самого себе. Хоча віддалено можна провести паралель з ангелом Мюглера за рахунок вагомих пачулі. Навколо гурманська складна простота, обожнюю. А от його лімітка 2014 року вже про букет свіжих цитрусових квітів з мускусом. Також красиво, чисто, значно легше і округліше, але й дещо простіше, не мій смак. Пригладжена вся пачульна шипровість флагмана, початкові таємничі западини наповнені денним світлом і заодно додатковою порцією митку, щоб все ж вписатися в тренд солодкої парфумерії. Гадаю, така версія сподобається ширшій аудиторії, бо для молоді класична есенція вже ледь не ретро.